Внаслідок негоди на Прикарпатті знеструмлено більше десятка населених пунктів. Грозові дощі з градом та сильний вітер спричинили вимкнення електроенергії у декількох районах. Без світла залишились також мешканці деяких будинків в обласному центрі. По Городентівському районі залишилися без світла повністю населений пункт Серафенці, село Серафенці, і частково Городенка, місто, і Котиківка прилегле село. По Снятинському районі у нас частково без електроенергії залишилися село Баленці і Кулачківці, по Косівському районі у нас село Річка частково і селище Кути, по Верховинському районі електромереж частково Криворівня і село Грамотне. На проблемних ділянках працюють аварійні бригади енергетиків. Між тим, негода спричинила не лише вимкнення світла. В Івано-Франківську рятувальники відкачали із затопленого підвального приміщення 30 кубометрів води. У Коломийському та Тисменицькому районах довелося звільняти проїжджу частину від повалених дерев, а через розряди блискавок в області виникло 3 пожежі. Дві пожежі – це було в Верховинському районі. Там завдяки тільки тому, що вчасно прибули рятувальники, вдалося врятувати сусідню будівлю, автомобіль, і на другій пожежі врятовано житловий будинок. Також пожежа через розряд блискавки мала місце в Рожнятівському районі. Тому рятувальники звертаються до мешканців області під час грози бути максимально обережними, по можливості відключити мобільні телефони, відключити всі електроприлади в будинку, забезпечити, щоб не було протягу, і по можливості мати громовідводи. Крім того, у Дністрі відбувається коливання рівня води. Однак наразі, кажуть рятувальники, ситуація у межах норми.